тупо на произвол людей. Им здесь как бомжи выкинуты, ходят по улице, косят сигареты у людей. Никакого удовольствия вообще нет, ни сигарет, ни ничего. Совершенно верно. Я, допустим, такой же человек, мне, допустим, жить негде. Окупанти почали скиглити. Голодні та немиті терористи так званої ДНР зібралися на мітинг у Донецьку. Жаліються, що їм припинили видавати зарплати та й взагалі будь-яку іншу допомогу. З'ясувати, за що все ж таки воювали, бойовики прийшли до штабу, але він виявився зачиненим. Утім, на лінії фронту миру так і немає. За останню добу проросійські війська 9 разів порушували режим тиші. Українські бійці відповісти не можуть. Наказу немає. Це спецкор на 2+2. Вітаю вас. 5 поранених за добу. У нас був запрет на відкриття вогню, так він і залишився. Під собою ми не відкриваємо. Від Авдіївки до Трьохізбинки бойовики ведуть вогонь із гранатометів та автоматів. Результатів – нуль. Міжнародні експерти розкритикували українців за мляве розслідування причин пожежі в одеському будинку профспілок у травні 14-го. 1 600 000. План перехоплення. На жаль, він результатів не дав. У Борисполі невідомий з автоматом у поштарів на вулиці відібрав гроші. Перемир'я під загрозою зриву. Учора терористи впродовж доби більше десятка разів обстріляли позиції українських військових. 5 наших воїнів поранені. Бойовики гатили з гранатометів та стрілецької зброї по Пісках, Авдіївці, Опитному, Щастю та Трьохізбинці. На околицях Авдіївки також працював ворожий снайпер. У штабі АТО заявили, що не будуть зв'язувати руки українським військовим у наданні адекватної збройної відповіді. Зухвалі обстріли не залишилися непоміченим і секретарем РНБО Олександром Турчиновим, який заявив, що якщо терористи не схаменуться, Збройні сили України повернуть важке озброєння на позиції. У разі подальших провокативних дій з боку російських окупантів, що загрожують життю та безпеці українських військових та мирних громадян, озброєння та військова техніка негайно будуть повернені на місця попереднього розташування, а українські військові будуть діяти відповідно наявним викликам з боку російських окупантів. 20 хвилин і 3 поранених. На Луганщині під обстріл потрапили бійці 92-ї окремої механізованої бригади. Серед них – командир бригади полковник Віктор Николюк, відомий під позивним «Вітер». Його поранення легке, а от за життя іншого пораненого вояка борються в лікарні Северодонецька. Позиції поблизу Трьохізбинки бойовики обстріляли напередодні вдень. Вогонь вели зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. Наталя Нагорна з подробицями. Це від АГС. Чуєш? УГОК 17, Москва. Цей трофей тепер стане нагадуванням офіцеру Кирилу Вересу про перебіг перемир'я на Луганщині. Учора в стані середньої тяжкості його привезли до Северодонецької лікарні з пораненнями ноги та голови. Із реанімації бійця перевели і тепер уже жартує. Це великолепно. Зараз от випишу через 2 години і піду на службу далі. Тобі одні шуточки в голові. Ні, ну і шуточки, це правда, а що тут сидіти? Нам платять зарплату, ми повинні... Під час поранення він уже мав бути у відпустці, але затримався. Пішли перевірити інформацію про те, що ворог геть знахабнів. Це сильно близьковато к нам підійшли, мабуть. Бійців 92-ї бригади поранили ось тут. Це зруйнований міст із селища Трьохізбинка в бік окупованого Слов'яно-Сербська. Розділяє військових та терористів річка. Тут по армійцях і вдарили з гранатомета, але у відповідь нічого не почули. У нас як був запрет на відкриття вогню, так воно і залишається. Тобто вогонь ми не відкриваємо. Віктора Ніколюка теж поранило. Осколок залетів у бік, але отримавши медичну допомогу на місці, командир повернувся до роботи. Говорить, таких обстрілів очікують і надалі. Ми соблюдаємо мінські договоренності, але, тим не менше, з тої сторони починає прозріватися тенденція, ісходя з перехвату і прочих, що все-таки, тобто, не виключаємо, що може бути обстріл наших позицій. Із автоматичного оружия, включає автоматичні гранатомети. Кирила Вереса вже сьогодні обіцяють перевезти в рідний Київ. Проте хлопець довго там затримуватися не планує. За час війни він встиг взяти участь у багатьох спецопераціях. Зокрема, і він затримав російських ГРУшників та нещодавно одержав народного героя України. А тепер, як і планував, хоче поїхати на море до Єгипту. Поїду, що Костильйон заказав. Тим, хто його поранив, обіцяє, у боргу не залишиться. Я мстю, це моя страшна. Із Луганщини Наталя Нагорна, Віталій Дорошенко, Микола Головко, спецкор 2+2.
У Дніпропетровську намагаються врятувати бійця 93-ї бригади, який зазнав тяжкого поранення в пісках. Куля прошила лоб, пройшла крізь мозок та зупинилася в основі черепа біля сонної артерії. У комі 45-річного військового доправили гвинтокрилом із Донеччини до Дніпропетровської обласної лікарні. Медики кажуть, операція тривала кілька годин. Нейрохірурги видалили крововилив та уламки кісток, але кулю вирішили залишити всередині. Поранений у тяжкому стані, в реанімації, але медики кажуть, надія є. Пацієнт вже не в комі, він в сопорі, він реагує на зовнішні подразники, і в нас є реальна надія на те, що ми його врятуємо. У Львові прощалася з бійцем АТО Володимиром Трушем. Кілька днів тому разом зі своїм бойовим побратимом він підірвався на розтяжці поблизу Авдіївки на Донеччині. Провести його в останню путь прийшли кілька сотень людей. Серед них багато молоді та студентів. У мирний час Володимир Труш працював у Львівському університеті імені Івана Франка. Після пострілів з градів, САУ, техніка з'їжджає дорогою вниз. З між териконів стріляють. Стріляють по всіх позиціях, вздовж Бахмутки, починаючи від Золотого і закінчуючи 29-м блокпостом. Це відео зняте у червні цього року. Тут Володимир Труш разом зі своїми товаришами на Луганщині. Сьогодні у рідному Львові бойові побратими проводжають його останню путь. І у нього патріотизм був. Кожну неділю, що я запам'ятаю, кожне державне свято він відівав вишиванку. То в нього був закон навіть на Пасху. Михайло Михайлович, робимо кошика, паски, все так в нас по-львівському. Людина, яка з великої букви, мені дуже-дуже шкода, що такі люди, мирний час і так от гинуть. Попрощатися з героєм АТО прийшли сотні людей, однослуживці, викладачі та студенти. Він з усіма говорив на рівні, тобто в нього не було поділено там студент, не студент. Він завжди говорив з усіма, як з ровесниками. І завжди всі студенти, які до нього зверталися з якимось проханням, він завжди їм допомагав. Також допомагав поселятися в гуртожиток і вирішував багато таких питань. Я багато чула про нього. Він був дійсно і хорошим викладачем, і доброю, щирою людиною. Тому я вважаю, варто було прийти попрощатися, оскільки ж він помер за нашу свободу, за майбутнє України. І я вважаю, це обов'язком кожного повертатися з такою людиною. Товариші розповідають, Володимира мобілізували у лютому цього року. Відтоді він увесь час перебував у зоні бойових дій. Своїм правом повернутися додому не скористався навіть тоді, коли в липні вийшов наказ про звільнення викладачів від мобілізації. І я, і колеги, ми багато розмовляли з ними по телефону, і коли він приїжджав у відпустку. Але щось завжди стримувало його, коли ми говорили йому про це, що він нам потрібен на кафедрі. Але Володя завжди казав про те, що я маю обов'язок і я повинен його виконати. 31 жовтня разом зі своїм бойовим побратимом Володимир підірвався на розтяжці поблизу Авдіївки на Донеччині. Рани були настільки тяжкими, що обоє військовослужбовців загинули миттєво. У викладача залишилася дружина та двоє маленьких дітей. Щоб допомогти сім'ї, друзі уже розпочали збір коштів. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор 2+2. Друзі загиблого героя збирають допомогу для його родини. Усі небайдужі можуть долучитися до цієї справи. Уся необхідна інформація у нас на сайті в рубриці «Допомога». Із полону додому на Миколаївщину повернулися троє десантників 79-ї бригади. Хлопців росіяни піймали і захопили в полон, коли ті нібито пішли купатися. Там уже на камеру ФСБшники змусили розказувати хлопців про кавун, горілку та братання. Бійці від ворога визволяли їхні матері, а тепер вони ж відбивають від рідних спецслужб. На хлопців полює СБУ. Колишні бранці бояться заходити і до рідної частини, побоюються арешту вже тепер від своїх же побратимів. Адже за те, що вони того злощасного дня самовільно покинули частину, їм може світити вже українська в'язниця. Про нелегку і часом заплутану дорогу додому наші миколаївські кореспонденти. Десантники Костянтин Микшун, Олександр Юров та Олександр Орленко вперше розповідають журналістам, як усе було. Два місяці тому їх захопили російські морські піхотинці в буферній зоні на адмінкордоні з Кримом. Пішли купатися і на буферній зоні нас російські морські піхотинці затримали. Підійшли, морди в пол положили, зв'язали. Десь 10 чоловік, приблизно, ну всіх общих. Потім в КАМАЗ погрузили. Завезли, получается, на пропускной пункт армянский. По земле там как, чуть поволокли там, ну так, чуть побили.
Історію, поширену російськими ЗМІ про те, що українські десантники з кавуном, салом та горілкою пішли брататися до російських військових, вигадали в ФСБ. Десантники кажуть, їх змусилися озвучити на камеру. Зразу поставили умови ФСБ, говорять, ребята, либо даєте інтерв'ю, либо в СІЗО. Включительно давалося за того, що могли покалечити все, що хочуть. 2 місяці, кажуть десантники, їх тримали зачиненими в одному з готелів Армянська. Пропонували навіть змінити громадянство. Вони кажуть, ми дадимо вам типу, як статус біженця, переходіть до нас, то ну, ви самі повинні розуміти, що вас там чекає на Україні. І, ну, як пугали, що типу, ну, там посадять, там, то все. Ну, ми в отказ були, тому що ми патріоти своєї родини. Їх насправді підозрюють у тому, що вони самовільно залишили частину. За це можна потрапити за грати аж на 3 роки. Побоюючись арешту, військові до частини прийшли з адвокатами та родичами. Саме матері десантників їздили до Криму визволяти синів. Кажуть, росіяни віддали полонених за 2000 рублів штрафу. Позвонив син, їм дали на 2 хвилини. Ми согласні, родителі, поїхати викупити. Викупили дітей під розписку, під це саме, заплатили штраф, забрали ребят. Матері переконані, їхні сини можуть потрапити за грати. Сьогодні утром буквально 2 хвилини приїхали СБУ, щоб арештувати наших дітей, але ми встигли уйти. Військові запевняють, постійно вели переговори з визволення своїх бійців, раді їхньому поверненню, але треба завершити слідство. Буде проведено спеціальне розслідування, в результаті якого буде вияснено, як військовослужбовці убили тоді, що їм руководило, і буде розглянуто і буде прийнято законне рішення. Командири запевняють, арешт хлопцям не загрожує, пропонують 3 бійцям зайти всередину частини. Ті без супроводу категорично проти. Опять можуть посадити ж нас, як чи на ВСП, чи де там. Заходить тільки адвокат, за півгодини повертається, запевняє, справді загрози для хлопців немає. Мало того, командир запропонував десантникам медичну реабілітацію після полону. Предложили допомогу медицинську, на що я сказав, що ребята нуждаються дійсно в медицинській допомозі. Ну, ребята приймуть рішення відносно медичного учреждення, в якому вони будуть знаходитися. До медзакладів хлопці мають звернутися впродовж доби. У військову частину повернуться вже після реабілітації. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2. Вони нарешті навчилися спокійно спати та зрозуміли, що в своєму горі не самі. Для військових УДІВ, на руках яких залишилися маленькі діти, це неабияке досягнення, тішаться волонтери. Такого позитиву вони досягли впродовж якогось тижня, поки безкоштовно відпочивали в Карпатах. Як потерпілим від війни лікували тіло та душу, бачила Алла Пас. Кажуть, де 2 жінки – вже базар. А тут одночасно зібралися та разом провели цілий тиждень 17 мам з 15 дітьми, серед яких лише 5 хлопчиків. Але вони не лише знайшли спільну мову, навіть подружилися, бо мають спільне горе. Удовою військового вона стала однією з перших в Україні. Гелікоптерник Олександр Сабада загинув під Слов'янськом торік, 2 травня. Жити зі своїм горем Тетяна так і не навчилася. Ну, с этим невозможно научиться жить. Мне помогает, честно говоря, обширный круг знакомств. Именно знакомство вот с такими женщинами, как я. Мы садимся в кружочек, каждая рассказывает свою боль. На це і розраховували волонтери, запросивши вдів із дітьми відпочити в Карпатах. Перший день досі незнайомі між собою жінки разом проплакали. Але кожна зрозуміла, вона така не одна, комусь іще гірше. А далі з головою поринули в насичену програму, яку підготували волонтери. Дівчатка, дивіться, бачите, лучка нагрівається і швидко воно вплавляється такими рухами в саму свічку. Ось так, за декупажем свічок, варінням мила та ліпленням глиняних горщиків, волонтери відволікали жінок від сумних спогадів про тих, кого в них назавжди забрала війна. Для дітей своя особлива програма. Я ліпила рибку із пластиліну. Дуже багато ігор, доганялки, прятки, рисували, гралися дуже-дуже багато. В цих дітей вони ну, до кінця не розуміють, що сталося. Ну, тобто, мама плаче, тата немає, ну, тобто, по-різному. І їм треба донести, що ну, так сталося, це нормально, ну, тобто, що є вихід завжди. Результати такої психологічної реабілітації не забарилися. Жінки зізнаються волонтерам. Тут вони вперше, відколи поховали своїх чоловіків, спали спокійно. Я в житті не лягала спати там о 9 вечора, а тут вже о 9 все, всі сплять. Багато свіжого повітря, багато прогулянок, багато справ, багато вражень. Але цих перших успіхів могло б і не бути, не приховують організатори відпочинку.
Знайти матусь із дітьми, яким потрібна така допомога, через байдужість чиновників виявилося непросто. Ти дзвониш, кажеш, у вас там така ситуація склалась, є можливість дитину? Я кажу, там у нас всі здорові, в нас все нормально. Підбадьорені першим позитивним результатом, волонтери готують до відпочинку в Миколичині ще одну групу військових удів із дітьми. А потім знову почнуть пошук небайдужих меценатів для цього проекту. Алапас, Оксана Муля, Роман Дучек, Прикарпаття, Спецкор, 2+2. Замінувати територію, пробити коридори у ворожих мінних полях, знешкодити боєприпас. Робота важка і небезпечна. Цього вчать ціле життя. Але в умовах війни стільки часу немає. На полігоні ВДВ під Житомиром 27 саперів 81-ї бригади проходять інтенсивний двотижневий курс бойового сапера-підрівника. Про те, як стати професіоналом без права на помилку. Олена Кузнєцова. Знаєте, як кажуть, сапер має право на дві помилки, а першу ми вже зробили, ми стали саперами. Рівнянин Юрій із позивним «Борода» – сапер-підривник. В армії 8 місяців, уже побував в АТО. Каже, зараз там на сході для саперів багато роботи. Ну, зараз дуже багато територія, яка покрита розтяжками, ну і це все треба якось розчищувати поступово. 27 саперів-підривників удосконалюють свої знання на полігоні. Інструктор фонду «Повернись живим» Олексій каже, армії бракує професійних саперів. Чи не щодня у зведеннях йдеться про втрати через підриви. Тому й організували інтенсивний курс, у якому об'єднали найнеобхідніше. Достатньо важливо, тому що в даний момент там дуже багато підривів, в частності, іменно на цих мінах. Именно эти мины востребованы для того, чтобы они знали, что это за мины, какую они опасность представляют собой, и имели их обезвредить, и знать, какую угрозу они несут. Сьогодні третій день практичних занять. Бійці вчаться закладати міни. Зараз ось ця група бійців встановлює міну направленої дії. Нам не дозволяють близько підходити, бо заряд бойовий, зона ураження 100 метрів. Поряд із саперами – розвідники. На бойових завданнях вони працюють разом. Сапери зазвичай йдуть у варті. Від їхньої уважності залежить життя усієї розвідгрупи. Але й розвідники мусять уміти аналізувати місця підриву мін і за ними визначати, де може причаїтися ворог та яке озброєння він має. Ось на місці підриву ми бачимо такий світлий пісок. Це означає, що тут була дуже велика температура, тобто місце підриву було тут. Ось. Ось осколки, які ми знайшли на місці. Якщо міна була направлена сюди, значить ворог зосереджений десь там. Тобто він поставив міну тут перед нами. Сапери кажуть, найскладніше завдання – розмінування територій. Бо дедалі частіше ворог готує у мінах сюрпризи. Та після таких курсів вони готові і до цього. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, Спецкор, 2+2. В Одеському будинку профспілок під час торішніх заворушень було 5 осередків пожежі, 4 з яких виникли після підпалу зсередини. Такі результати оприлюднили представники Ради Європи в своєму звіті. Зокрема, йдеться, що судові експерти встановили, 2 травня в Одеському будинку профспілок було 5 осередків пожежі. І всі, окрім у фоє на першому поверсі, виникли через підпал особами, що перебували всередині будівлі. Крім цього, зазначається, що фахівці не виявили доказів, які би свідчили про те, що торішня пожежа спланована заздалегідь. Загалом, міжнародні експерти вважають, що Україна неефективно розслідує справу одеських заворушень, а слідчі часто зволікають із розслідуванням. У міжнародній дорадчій групі Ради Європи відзначають і те, що бездіяльність працівників Служби надзвичайних ситуацій вивчають у керівному для них відомстві з Міністерства внутрішніх справ. І це теж не сприяє прозорому розслідуванню. Аж 2 тижні знадобилося українській владі, щоб вручити підозри основним фігурантам розслідування. Але підозрюваний уже за цей час виїхав з країни. Пожежники приїхали за 40 хвилин після пожежі, а слідчі дії розпочалися аж за 5 місяців. І то лише після скарги третьої сторони. Вантажний літак Ан-12 розбився в Південному Судані поблизу столиці країни. Це сталося відразу після злету судна. За попередньою інформацією, 40 людей загинули. Йдеться про 6 членів екіпажу, 5 з яких вірмени та 1 росіянин. Та про 15 пасажирів і ще 20 людей загинули на землі. Їх убили уламки Ана. За деякими даними, 2 особам вдалося вижити, одному з членів екіпажу та дитині, яка була на борту. Причини катастрофи не повідомляють, але відомо, що літак експлуатував 44 роки.
вибухнув із середини. Поцілили зовні чи банальна несправність. Міжнародні експерти гадають, що стало причиною катастрофи пасажирського російського літака А-321 у Єгипті. До Петербурга прибули 76 іли з тілами загиблих. Розпізнали вже більше трьох десятків жертв авіакатастрофи, а російське міністерство надзвичайних ситуацій розширює пошукову операцію на місці трагедії. Більше про версії Катерина Федорченко. Поки до центру Петербурга городяни зносять квіти, у міському крематорії впізнають загиблих в авіакатастрофі. Уже встановили імена понад трьох десятків пасажирів. Для майже сотні родичів єдиний шлях упізнати рідних – здати аналіз на ДНК. Взяти необхідні образці біологічних матеріалів погибших і паралельно проведена процедура взяття біологічних матеріалів родственників погибших. Попри заяву єгипетської влади, що пошуки на місці авіакатастрофи припинено, у російському МНС вирішують продовжувати операцію. Зону розширюють, перевірити обіцяють кожну складку місцевості. Задля цього використають безпілотники. Площу ми увеличуємо до 40 квадратних кілометрів. Я попрошу руководителів на місцях організувати тщательне обслідування всієї території. Слідчий комітет Росії запевняє, на місці катастрофи знайшли документи та предмети, важливі для розслідування кримінального провадження. Тим часом про свою причетність до трагедії вже вдруге заявляють бойовики Ісламської держави. Вони публікують у соціальних мережах аудіозвернення, у якому наголошують, літак збили саме вони. Але як це зробили, пояснити відмовляються. Ми не зобов'язані пояснювати, як літак впав. Доведіть, що це не ми його збили. Подробиці падіння будуть лише тоді, коли самі вважатимемо за потрібне. Перші дані розшифровки чорних скриньок свідчать, під час польоту пілота не говорили про жодні технічні несправності на борту, повідомляє The Wall Street Journal. За інформацією видання, в екіпажу, вочевидь, не було часу на те, щоб якось зреагувати у разі виникнення серйозної проблеми. А от російський Life News запевняє, у тих пасажирів, що перебували в хвості літака, судово-медичні експерти помітили вибухові травми. За їх характером установлять, що саме розірвалося в літаку – несправний двигун, як про те пишуть єгипетські ЗМІ, чи бомба. Катерина Федорченко, спецкор 2+2. Судове слухання над Геннадієм Корбаном перенесено на завтра. Сьогодні, після другого затримання Корбана, під час засідання вже в Печерському суді столиці, його адвокати подали скаргу щодо незаконного затримання їхнього підзахисного та і досі неоголошеної підозри, що суперечить законодавству. Захисники переконують, що впродовж 100 годин слідчі не приходять до затриманого, не проводять слідчих дій та, власне, не повідомили статті, які йому інкримінують, а отже Корбана мають відпустити. Засідання не минулося без скандалів. Журналістам вдалося зафіксувати смс на телефоні прокурора, у якому він вимагав від суддів заарештувати Корбана. Суддя же перенесла засідання на завтра і без оголошення обвинувачень затриманому у конвої міліційної охорони покинула залу засідань. Інкогніто. Хотіли нишком, а вийшло як завжди. Сьогодні вранці, за годину до офіційного робочого дня в Печерському суді Києва, туди навідалися заступник генерального прокурора Юрій Столярчук і прокурор Печерського району столиці Ігор Демидов. Таємничих візитерів випадково під будівлею суду зафільмували наші кореспонденти. І їхні ранкові відвідини одного з найвідоміших судів столиці можуть обернутися скандалом. Адже, відомо, справу Корбана розглядають саме тут. Печерський суд Києва. 8 ранку, двері зачинені. Для відвідувачів їх відкриють лише за годину. Але саме в цей час на роботу приїжджає очільник установи Руслан Козлов. За кілька хвилин після нього в суд заходить заступник генерального прокурора Юрій Васильович Столярчук. Вітається з охороною, проходить крізь рамку металошукача та неспішно підіймається на другий поверх. Іншим відвідувачам охорона нагадує, суд починає працювати о 9-й. Мені з 9-й робочий день. О 8:30 у будівлю суду заходить ще один відвідувач, якого не зупиняє охорона – прокурор Печерського району Ігор Демідов. З ким ці прокурори спілкувались у суді, достеменно невідомо. Вони обидва вже мають скандальну славу. Ще влітку прізвище Столярчука фігурувало у справі діамантових прокурорів. Саме він, за твердженням активістів, намагався закрити цю справу. Про Демідова теж багато говорили влітку. Саме його оштрафували нові патрульні за порушення правил дорожнього руху. І цим вихвалився у Фейсбуці заступник генпрокурора Сакверелідзе.
Будівлю суди візитери покидають ще до початку роботи установи. Виходять у такому ж порядку, як і заходили. Спочатку Столярчук. З Печерського суду на Хрещатик він майже вибігає. Там на нього чекає службове авто. Потім печерський прокурор Демідов. Ще хвилин 10 він вирішує питання по телефону та спілкується із незнайомцем. Цей чоловік дуже схожий на керівника департаменту процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідства ГПУ Максима Рябенка. На відміну від своїх колег, він під суд приїхав на дорогій білій іномарці вартістю майже у 100 тисяч доларів. Машина належить батькові Максима В'ячеславу Рябенко, який займав високі посади у Генпрокуратурі за часів Пшонки. Вранці лунали версії, що саме у Печерському суді розглядатимуть скандальну справу Геннадія Корбана. Що робили в неробочий час прокурори високого рангу в Печерському суді столиці? І чи може їхній візит вплинути на неупередженість і об'єктивність виконання професійних обов'язків суддів? Наші журналісти намагалися взяти пояснення безпосередньо у заступника генпрокурора Юрія Столярчука. Але, почувши питання про цілі його перебування в Печерському суді, він кинув слухавку. Юрій Васильович, доброго дня. ТСН турбує, Ольга Василевська, кореспондент. Сьогодні ми бачили вас в Печерському суді. Скажіть, будь ласка, по якій справі ви там були? Столичний прокурор Ігор Демідов виявився більш говіркий. Ми сьогодні вас бачили, як ви заходили до Печерського суду ще до відкриття його. А як ви вважаєте, якщо я працюю прокурором Печерського району, то де я маю бути? У Печерському суді до його відкриття? А чому ви вважаєте, що я не можу бути там? Ну тому що, наскільки я знаю, очільники прокуратури районних не ходять до суду і не представляють інтереси у вас справ. У вас хибна думка і хибна інформація. Вибачте, будь ласка. Чи відповідають етичним вимогам спілкування співробітників прокуратури такого рангу із представниками суду, де можуть бути розглянуті резонансні справи? А якщо вони пішли до голови суду, якщо вони пішли до судді, яке ми з ним зустрічалися, то все це може свідчити про те, що вони здійснюють тиск на голову суду, на суддю і так далі. Інакше це розцінювати не можна, на мій погляд. Бо нема чого прокурорам, які не підтримують обвинувачення в конкретній кримінальній справі, нема чого в суді робити насправді. Тим часом адвокати Корбана вже заявили, що сьогоднішній візит прокурорів до суду вважають тиском і вже готують позов до Європейського суду. Ми будемо реагувати, ми будемо повідомляти всі європейські інституції, всіх послів. Ми будемо писати кримінальну справу, писати заяву про порушення кримінальної справи проти пана Столярчука, тому що це є незаконний вплив на діяльність суду. Спецкор ще вранці звернувся до Генеральної прокуратури за офіційним коментарем про цілі візиту у районний суд двох прокурорів. На відповідь чекаємо досі. Валентина Мудрик, Тетяна Баковня, Сергій Мальнев, Павел Мяснов, Юрій Розумнюк, Спецкор 2+2. 1 600 000 гривень. Стільки в поштарів відібрали невідомі в Борисполі. Напад стався на одній із вуличок містечка. За офіційною інформацією, у старенькі «Жигулі» Укрпошти врізалась «Ауді», а далі, як у кіно, з «Ауді» вийшов чоловік з автоматом, розгатив скло вазу і забрав мішок із грішми. Троє пасажирів, найпевніше, навіть не інкасаторів, а беззбройних працівників пошти, навіть і не намагалися чинити опір. Про те, як охороняються державні гроші, Інна Боднар більше. ВАЗ-2104 з мішком грошей у салоні рухався по другорядній дорозі. У цей момент у нього врізається іномарка. З іномарки виходить невідомий чоловік, розбиває у вазі скло і забирає усі гроші. 1 600 000 гривень призначалися для виплат пенсій. Купюри були складені в мішок і лежали найпевніше ось на цій ковдрі. Принаймні, оперативники у проїжджавілому вазі з написом «Пошта» найретельніше розкадрували саме ковдру. Був введений план перехоплення. На жаль, він результатів не дав. І на сьогоднішній день працюють оперативні підрозділи, також слідчі, щоб з'ясувати, куди далі поїхав цей автомобіль з грошми, що це були за нападники. У міліції повідомили, що в поштарській машині було троє – двоє чоловіків і жінка. Вони не постраждали. Що за люди увечері перевозили чималі гроші? Без коментарів? Керівник поштового відділення тікає від журналістів та запитань. Тим часом під поштою стихійне зібрання пенсіонерів. Мамо, я рудна. Ошелешує інформація про вкрадені пенсійні гроші тих, хто телевізор не дивиться. Украли там проти збіркасі, інкасатора вам обокрали. Обокрали інкасатора? Ну так а ми при чому?
що інкасатора обокрали. Ну, хай краще бережуть гроші. Як це могли вкрасти? Ну, як? Скажіть, да, що все вони покрали саме в місті з інкасаторами. Обговорюють стримано, бо ще не болить, бо до пенсії ще тиждень. Усім, окрім Віталія Семеновича. Йому сьогодні поштарка мала принести гроші. Не принесла. І 70 копійками в кишені прийшов сам до поштарів. Вроді дають тут. У відділенні є віконечко із написом «Пенсія». Ми пенсію платимо. У пенсійному фонді журналістам телефоном переказали, що вони свою роботу зробили, гроші передали. А що їх украли, то вже головний біль Укрпошти. Саме їм і шукати, чим розрахуватися з пенсіонерами. Інна Боднар, Роман Сукач, Спецкор, 2+2. На цьому не ставимо крапку. Підсумок підіб'ємо разом уже о 23:30. Побачимось.